Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова, и я рада представить гостя, который присоединился к нашему эфиру. Это Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Пане Валерію, витаю вас. Селям алейкум. Добрый день. Я предлагаю начать нашу беседу с темы, которую сейчас обсуждают все. Это, конечно же, контрнаступление вооруженных сил Украины. И хотя заместитель министра обороны Украины Анна Малер призывала украинское население, нас всех не очень рассуждать по поводу контрнаступления и направлениях, на котором может происходить это наступление, все же хотелось бы услышать ваше мнение относительно того, вообще мы, гражданское население, это почувствуем как-то на себе? Или, возможно, это контрнаступление, оно уже идет, но не в такой активной фазе, которой ожидает украинское общество? Начнем с того, что во время войны, к сожалению, но нету гражданского населения, мы все практически так или иначе не можем быть, даже не буду говорити слово осторонь тієї війни. Ми фактично маємо розуміти, що всі ми на війні. І знаєте, ця війна почалася все ж таки не 24 лютого, вона вже триває 9-й рік. Я не буду говорити про те, яким чином вона взагалі тривала вже 350 років. По-друге, пані Маляр, звичайно, то закликає, але сам її безпосередній шеф, я кажу не Банкову, тому що ми розуміємо, пані Маляр, а сам пан Резніков розповідає про те, яким чином, коли, як, і то пропонує не перегріватися, а з іншого боку говорить про те, що воно буде і воно від нього залежить підтримка. Це останні на днях було його коментар, інтерв'ю, де він говорить про те, що нам і так зрозуміло, що підтримка з боку наших союзників, вона також залежить від наших успіхів, тому що, дослівно його цитую, інвестувати люди хочуть в успіх, люди хочуть бути поруч з переможцями. І громадяни країн, де насправді є демократія, вони завжди запитують, куди йде зброя, яка куплена за наші гроші. Тепер стосовно безпосередньо вже таких, знаєте, воєнних аспектів відповіді на ваше запитання. Я з самого початку казав про те, що війна, верніше контрнаступ, буде і тоді, коли це вже сьогодні, знаєте, говорять всі, але насправді, коли буде можливість дійсно і самих танкових, і бронетанкових наших моторизованих частин наступати, бо це завжди прорив оборони, і це логістика. Ми маємо розуміти інженерні частини, ми ж не будемо хвилями, як росіяни, робити такого роду просування, як вони роблять в Мар'їнці, як вони роблять в Авдіївці, як вони роблять під Бахмутом. Ми не можемо дозволяти собі логіку росіян «баби наражають». І тому зрозуміло, що мають бути інженерні частини, мають бути моторизовані бронетанкові частини, має бути логістика, постачання. Подивіться на ці кадри, яким чином зараз над цими 0504, 0506 дорогами йде постачання наших звитяжних хлопців і дівчат під Бахмутом. Насправді машини знаходяться в апіч дороги, в які влучають огневим контролем ті російські окупанти, які мають там, насправді, дуже багато артилерії і можливості підвозити для них снаряди. Так, їх мало, але їх набагато більше, аніж ми можемо постачати для наших стволів. І має бути, вибачте, також вже те, що називають військові зеленка. Тобто мають вже бути зелений покрив на деревах для того, щоб, скажімо, уникнути цієї можливості російських ударів з літаків керованими авіаційними бомбами, їх ракетами, коли вони намагаються бити, де вони вважають, може бути зосереджена українська техніка і наші збройні сили. Ми ж не можемо кидати за 300 кілометрів людей одразу на передову. Ми маємо розуміти, що вона має бути розсередоточена, і найкраще її розсередоточення може бути там, де є вже посадки, там, де є вже ліси, там, де не можна, можна краще заховати цю техніку, яка буде осердям цього контрнаступу. І стосовно дати.
Знаєте, колись ще Цицерон казав, як філософ, нагадаю, що велич події залежить не від її масштабності, а від її своєчасності. Ми маємо розуміти, що поки ми зараз говоримо, з одного боку, певною мірою підіграваючи, ну, скажімо так, настрій наших громадян, ми певною мірою маємо розуміти, що це ну, деморалізує російських окупантів, тому що загроза, яка існує, але поки що не реалізована, вона завжди примушує тебе нервувати. Той самий Путін, та сама Росія протягом десятиріч, а Росія сторіч, вона була продавцем загрози. Той самий Путін, коли там Меркель розповідає про те, що я правильно робила, тому що могло бути по-іншому, це умиротворення, це означає, що люди бояться, ця загроза у нас в крові, і цим те самозбереження у нас найперші інстинкти, які ми всі маємо, як живі організми. Ми ну, боїмося, що може бути щось реалізоване, що там накопичується, що, можливо, страшне. Тому зараз і росіяни дуже сильно перегріти стосовно можливого наступу. Але як в тому анекдоті, нехай вони ворочаються, нехай вони переживають, нехай вони бояться, нехай вони, знаєте, як свого часу ми боялися засинати і боялися прокидатися, тому що ми пам'ятаємо, що відбувалося рік тому, рік і місяць тому і таке інше. Нехай вони тепер нервують. Тому дату знає тільки Генеральний штаб України. Я вважав і повторю свої слова, що це скоріше буде кінець травня. Але знову-таки я не тому, що там пані Маляр мені там забороняє, просто я кажу, що деякі речі, вони як секрет Полішинеля. Зрозуміло, що навіть заяви президента Зеленського про те, що ми не можемо чекати F-16, говорять про те, що ми не будемо чекати насправді осінню, тому що на цей час і росіяни будуть також готуватися. Ми бачимо ці кадри, яким чином вони роблять багатокілометрові траншеї, всі ці зуб'я дракона, які з Другої світової війни не застосовувалися, минні поля, ми маємо розуміти ці речі. Тому думаю, що час буде обраний і певною мірою тут питання інтерпретації. Деякі російські, я не буду говорити слово експерти, а оці нервозні блогери вже нервують, розповідаючи про те, що нібито воно вже почалося, тому що вони також, знаєте, перегріти, хочуть продавати хайпи. Зараз хтось пише, що вони вже вони пишуть про нас, що ми там десь контратакуємо біля Мар'їнки, що ми десь контратакуємо біля Бахмута. Ми бачимо цього путінського пса Пригожина, який розповідає про те, що може бути такі атаки, коли ми програємо. Вони вже готують індульгенцію. Слова про те, що ми можемо програти, тому що нам щось не додали, говорять про те, що, пам'ятаєте, ми з вами колись говорили, вони вже намагаються шукати крайніх і винних в тому, що вони програють. Ми вже говоримо про те, що можливі жести доброї волі. Ми вже бачимо про те, що вони шукають причини. І дійсно, це ж не, значить, знаєте, це не відривати листок календаря. Це не означає, що 22 червня ровно в 4 часа Київ бомбили, нам об'явили, що почалася війна. Ми маємо розуміти, що це не те, як нам показували. Свисток, гудок, удар Аврора там або ще щось, і щось іде. Думаю, що контрнаступ вже певною мірою іде. І в тих інтерпретаціях цих подій, і в тих підготовлених бригадах, і в тих ударах по лініях електропередач, і в тому підриви в Брянській області того локомотива, де 7 вагонів зійшли з рейок, і тепловоз практично зупинив постачання на 1,5 доби. І удари по Севастополю, по Казачій бухті, де 40 тисяч тонн палива для російських окупантів і кораблів, а тепер спробуйте це знову-таки перекачати і перевозити. Все це насправді прелюдія, якщо хочете, в таких термінах до того, що люди називають контрнаступом. Пане Валерию, а не кажется ли вам, что среди нашего общества ожидания от контрнаступления ВСУ, они немного переоценены? Я с многими общаюсь и с простыми обывателями, и действительно мы, конечно же, ждем наступления ВСУ, мы ждем деоккупацию всех территорий, которые Россия оккупировала с момента 2014 года, и я вижу и слышу, как многие от
наступления ожидают, что в результате мы выйдем на границы 1991 года, чуть ли не летом, как говорил непосредственно начальник ГУРМО Кирилл Буданов. Вот как вы считаете, это реально в результате контрнаступления вот этого выходить на границы 91 года, или все-таки это будут вот какие-то там операции на определенные оккупированные территории, потом снова небольшая пауза, снова набирают силы, снова ждем поставки вооружения и следующая волна наступления? Я знаходжусь, ви знаєте, в цій ситуації, в якій я був знову рік і місяць тому, коли я як хірург казав про те, що, знаєте, коли людина приходить з хворобою, каже про те, що треба лікувати довго, дорого, і не все залежить від хірурга, а ще залежить від людини, яка насправді має хворобу. Були в нас такі, знаєте, бабці, проповідниці, там іконка, там, значить, свічечка стоїть, там в них погони, там вони на Банковій знаходяться, в них імідж победителя екстрасенсів, і вони казали, ми пошепчемо через 2-3 місяці, через 2-3 тижні російської армії не буде. І мені треба було або розчаровувати громадян, які чекали, що через 2-3 тижні, або далі підтримувати цю гру, в яку я не збирався грати. Я до чого кажу? Зараз деякі люди діляться на те, що очікувати, наприклад, від мене питання підтвердження того, що ми їх до самої Москви будемо гнати, або спростування, значить вони будуть розчаровані. Я кажу про те, що насправді війна – це не футбол, війна – це не комп'ютерна гра, війна – це, насамперед, це людське життя. І тому ставитись до того, що от ми їх отак і таке інше, це безвідповідально і певною мірою навіть часом цинічно, тому що наступ завжди потребує насправді, я не хочу в таких термінах, більших жертв, аніж оборона. Але ми маємо розуміти, що ця стратегічна оборона, коли ми виматували ворога, це єдина правильна тактика, тому що ми не мали ані таких можливостей людській силі, ані таких можливостей тримати постачання по всій лінії фронту. І тому у нас було, у Генерального штабу була дуже правильна стратегія, стратегічна оборона, коли ми, ще тактика Фабіяна, Друга Північна війна, це вимотувати ворога, примушуючи його втрачати живу силу, техніку і таке інше. Але ми ж маємо розуміти, що той супротивник, який наступає, він втрачає людей. Ми ж виматували, і тому ми не можемо так само ставитись, як росіяни до нас, в тому числі в очікуваннях. Це щодо таких, знаєте, моралізаторських аспектів. Вже перепрошую наших глядачів і у вас особисто, що я десь відповідаю з широкими контекстами, але це насправді важливі. Ми ж навіть почали стосовно того, що Ганна Маляр розповідає про те, заступниця міністра оборони Резнікова, розповідає про те, що не треба перегріватися, і тут на післязавтра йде інтерв'ю самого Резнікова про те, що від нас очікують, від цього залежить. Слово «залежить», воно ж піднімає планку очікувань. Якщо від цього залежить постачання зброї, читають наші глядачі і читачі, значить, очевидно, від того буде залежати, чи буде у нас зброя, а значить, нам треба крові з носу перемагати. Питання перемоги дуже важливе, тому що люди вважають, що перемога, дехто вважає, що перемога взяти Москву, а інші вважають, що перемога вийти на кордони 91-го року. Президент Зеленський 29 березня минулого року, і потім Арахамія і Подоляк говорили про те, що Росія має відвести війська станом на 23 лютого, а питання тимчасово окупованих територій і Криму, дослівно цитую наших названих мною людей, це питання переговорів. А значить, відбувалася проблематизація того, що не може бути проблематизовано. Не може бути переговорів стосовно частини України, яка закріплена в Конституції України. Українська територія 603 тисячі і далі там квадратних кілометрів. Вона є єдина, унітарна і територіальна цілісність не може ставитись під сумнів. Не можна відводити в якийсь там предмет переговорів. Нам говорили про те, що перемогою будуть гарантії світових країн, в тому числі певні люди, яких з тих, кого я називаю, говорили про те, що
там має бути Росія, дослівно цитую. Це вважалося також якимось перемогою. Зрозуміло, що Росія в даному випадку це виводилося з агресора, і ніякі відшкодування, ніякі покарання воєнних злочинців тоді би не йшлося. На мою думку, переговорами є звільнення української території, повністю звільнення української території. Зрозуміло, там йдеться про повернення депортованих людей, але це вже вимоги тієї сторони, яка перемагає. Правильно? Що ми говоримо про те, що політико-правовий документ, який буде результатом війни, так чи інакше має закріплювати умови тієї країни, яка перемагає, або коаліції країн, в даному випадку України, наших союзників. Має деокупувати всі території, вивести війська, має повернути всіх незаконно депортованих, світ має покарати воєнних злочинців, винних в цих злочинах, інакше українська нація буде травмована, а російські злочинці будуть мотивовані надалі робити ці злочини, і повне відшкодування тих збитків, які катастрофічних для нашої економіки, для території, 35 падіння ВВП, відсотків і таке інше, мільйони людей за кордоном, немає роботи і таке інше, має бути відшкодована російською стороною. Ну і гарантії безпеки, тому що ми маємо розуміти, що без гарантії безпеки ми нічого не зможемо зробити, оскільки росіяни мають можливості тактичної, стратегічної авіації, бити з різних територій і далі робити те, що вони продадуть своїм громадянам, як денацифікація, деіндустріалізація, демілітаризація і таке інше. А хто должен дати ці гарантії? Це вже питання стосовно можливого саміту, НАТО, хто там проти чи проти НАТО, але гарантії безпеки мають бути обов'язково закріплені в політико-правових документах для того, щоб ми розуміли, наші громадяни, що ми перемогли, і росіяни зрозуміли, що вони програли. А значить, відповідно, зробити висновки, і ті процеси, тригером яких буде поразка Росії в цій війні, яку вона сама розв'язала, ті процеси самі, вибачте, вирішать свою справу. Вони вже шукають винних, повірте мені, вони їх знайдуть, і в пошуках винних і покаранні винных вони будут стрелять один одного. Але повертаючись... У нас есть плачевный опыт с гарантиями безопасности. Речь идет о Будапештском меморандуме, где гарантером была также Россия, которая там обещала не оказывать на нас никакое экономическое давление, и более того, там не нарушать территориальную целостность. Экономическое давление на нас через призму там газа и так далее осуществлялось еще в 2008-2007 годах, а уже впоследствии в 2014 случилась оккупация полуострова. Но, тем не менее, такие гарантии, вот такой документ, хоть и не был он ратифицирован странами в парламентах, да, но он все-таки был. И в данном случае, когда мы рассуждаем о необходимости предоставления нам гарантий безопасности, все-таки хотелось бы, ну вот, чтобы это было конкретно где-то прописано, и чтобы не как в Будапештском меморандуме, да, там вот мы должны там соблюдать территориальную целостность, а в случае, если А, Б, С, Д, чтобы были четко прописаны пункты и ответственность тех стран, которые дают нам эти гарантии безопасности, а не так, как было с этой Филькиной грамотой под названием Будапештский меморандум. Поэтому и кто должен дать эти гарантии? В рамках чего должны быть произведены эти гарантии? Является ли, например, вступление Украины в Североатлантический альянс гарантией безопасности, что впоследствии может за собой задействовать 5-ю статью о коллективной безопасности, да? Или это должен быть какой-то другой договор? То есть как это все должно выглядеть? Должна ли там эти гарантии давать уже Россия вот в том виде, в котором она сохранится, а может и не сохранится после ее капитуляции? То есть это очень непонятно вообще, как это будет выглядеть. Ну, по-перше, я все-таки завершу відповідь на минуле ваше запитання, тому що ми ж говорили про те, що чи це буде контрнаступ, який буде локальне звільнення, чи контрнаступ матиме практично логічним завершенням вже звільнення всієї української території, включно з Кримом. Я не розділяю контрнаступальні операції від контрнаступу. Це питання інтерпретацій. Це може бути частина, скажімо так, загального стратегічного плану. Стратегія є звільнення України. Тому певною мірою ті операції, які були проведені про звільнення Харківської області, до того Київської області, острова Зміїни, якщо згадувати, що починалося, правобережної Херсонщини, все це можна називати контрнаступальними операціями, які є частиною всього загального плану звільнення, стратегічної
вже наступальної операції, в якій ми маємо звільнити всі території. Тому що, повірте мені, у росіян є на столі план, який вони будуть застосовувати. В останній момент все-таки вони скажуть, ми можемо навіть звільнити, але... І тут же будуть приймати домовленості. Путін не може бути покарним, ніяке відшкодування, Україна не член НАТО і таке інше. Такі речі, Україна не член НАТО, на які, до речі, погоджувався багато хто в березні минулого року з української сторони. Пам'ятаєте заяви деяких відповідальних осіб про те, що Путін напав через те, що парламент минулого скликання, президент Порошенко фактично записали в Конституції те, що ми маємо бути членом НАТО. Це практично російський наратив. Ми би не напали, якби Україна не була членом НАТО. Тому перед тим, як критикувати Фількіни грамоти за кордоном, треба нагадати людям про те, що відбувалося у нас і хто це говорив всередині країни. І ми маємо розуміти, що насправді території мають бути звільнені, але головним має бути шалена, катастрофічна поразка російських окупантів. Тобто, грубо кажучи, якщо хочете цифрами, звільнення, умовно кажучи, якогось населеного пункту, не буду там говорити, який населений пункт, обласного центру навіть, хоча в нас обласні центри все, окрім фактично Сімферополя, Севастополя, Луганська, Донецька, практично звільнені вже, але звільнення навіть великого населеного пункту всієї області без нанесення серйозної поразки, це не може бути метою. От, грубо кажучи, знищення 30 тисяч ціною, військові кажуть, допустимих втрат, знаєте, тобто ціною такої-то кількості українських громадян, там 1 до 10, набагато більш ефективна з точки зору воєнної стратегії, аніж звільнення населеного пункту навіть великою територією. Якби українські збройні сили знищили ту групування, ну, у нас просто не було сили, можливостей, але знищили би тоді 30 тисяч під Києвом або тоді під Старим Осколом при форсуванні річки там під Лиманом, в Куп'янську, знищили б це угрупування, і росіяни залились би кров'ю, це призвело би, повірте мені, до набагато більш суттєвих наслідків, аніж просто звільнення території. Тому нанесення поразки, катастрофічної поразки ворогові, знищення його збройних сил великій кількості і гарантії, це є тим, що я називаю перемогою. Тепер стосовно Фількіної грамоти і у вигляді Будапештського меморандуму і того, яким чином має працювати гарантія України. Мені це просто говорити, тому що я це говорив ще починаючи з початку 91-92 року, коли з нас викручували руки, щоб ми не були членом, щоб ми не мали ядерної зброї. Це були американці, на той момент США і Росія. Можна коня привести до водопою, я тоді казав, але не можна примусити його пити. Ми могли б тоді виторгувати членство в НАТО, теоретично, але рівень підтримки НАТО я дуже добре пам'ятаю в Україні. Я дуже добре пам'ятаю рівень підтримки НАТО в Україні. Коли ми говоримо про те, що Україна мала би мати ядерну зброю, я нагадую, хто таке Україна. Це ми, я, ви, відповідальні особи, Генеральний штаб чи президент Янукович. Ми ж маємо розуміти і пам'ятати, скільки людей проголосувало за Януковича, і уявімо собі, якби в нього була ядерна кнопка. Тому Захід, в принципі, вибачте вже за таку відвертість, я це кажу не вперше, я колись запитував це в прямому ефірі Кравчука, чи він шкодує про те, що дали росіянам Чорноморський флот, нібито для того, що вони побудували базу в Новоросійську, ну і деякі ще речі. Він сказав, що ми були молодою країною, ми були молодими політиками, і ми робили такого роду помилки. Але з іншого боку, громадяни України толерували ті речі, які я, наприклад, тоді не підтримував. Наша проблема була в тому, моя особиста, в тому, що більшість громадян України не хотіли жити в тій Україні, в якій я особисто, як філософ, як експерт, як активіст з перших майданів, хотів би, щоб вони жили. Тому, знаєте, як каже українське прислів'я, той не заскоче, якщо той не захоче, кажучи про владу і про громадян. Ми мали антиамериканські настрої до недавнього часу, а сьогодні ми вимагаємо, щоб американці нас підтримували. Пам'ятаєте, яким чином казали, що американський
сують свій ніс, наприклад, коли вони припинили війну в Югославії. Пам'ятаєте, що після Сребрениці, де мусульман вирізали серби, Європа також не знала, що робити. Росія кришувала бандитів в Радбезі і ООН, і НАТО, і американці припинили зрештою війну, припинили війну в Югославії, але рівень підтримки НАТО в Україні впав з 32 до 16. Я дуже добре пам'ятаю, я можу порувати цифрами. Тому це має бути такий папірець, який не називається меморандум. Це має бути 5 стаття статуту НАТО. Да, Потому просто вот все, что вы говорили до этого, это же на самом деле синдром постколониальной страны, да, которая была там в составе Советского Союза, и мы понимаем, что та Украина, которая была до 2014 года, это не та Украина, которая есть после 2014 года. И так или иначе российские спецслужбы, российская пятая колонна и российские нарративы, к великому сожалению, они, собственно, здесь были, и, к сожалению, какие-то еще и продолжают оставаться. Но, правда, не в таких, слава богу, уже масштабах, но, тем не менее, это совсем были другие реалии. І ці реалії прекрасно розуміли ті люди на Заході, про які ми зараз з вами говоримо, і тому я кажу, що можна провести коня до водопою, не можна примусити його пити. Тобто вони розуміли реалії, але вони не могли бути більшими патріотами, аніж українці. Вони не могли за вухо вести Україну, тому що інакше ми б мали такий набагато більш проблемний варіант країни в член НАТО, аніж, наприклад, та сама Угорщина, яка на сьогоднішній день критикує НАТО, будучи членом НАТО. Ми бачимо, що відбувається. Ми маємо розуміти, що це не питання Угорщини і України, тому що коли Угорщина блокує членство в Швеції в НАТО, то це ж не питання закону про мови і угорських шкіл Швеції, правильно ж? Вона просто реально є союзником Росії і є з одного боку членом НАТО, з іншого боку, вибачте, троянським конем, якщо не говорити про паршиву вівцю, яка все стадо псує, як каже українське прислів'я. А Україна набагато більш була би можливо на той момент, ну скажімо, не союзницькою. Тому це прекрасно розуміли наші партнери. І друге запитання. У нас з вами не полеміка, я апелюю до наших глядачів. Скажіть, будь ласка, от розвал Радянського Союзу, а потім розвал Росії. Це можна складати як в матрицю, так? Масштабувати. Тоді був розвал Радянського Союзу, і постколоніальний синдром, і інші речі. А тепер ми зараз з вами говоримо про розвал Росії. І уявімо собі, що російські ядерні ракети знаходяться, наприклад, на території, ну не буду називати, щоб нікого не образити, скажімо так, національних формувань на території Росії. Там Татарстан, Дагестан, я кажу, уявімо, Башкортостан. То скажіть, будь ласка, при тому, яким чином нам виписувати нуклеаризацію Росії, ми маємо говорити про те, що ці країни, які будуть національними державами, щоб вони були позбавлені ядерного статусу відповідно до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Так чи не так? Но я это вважаю, що так. То же самое, что было с Украиной в 1994 году и с Будапештским меморандумом. Это ведь одно и то же, потому что управление этими ядерными боеголовками ведь находилось в Москве в 1994 году, как, по крайней мере, я читала и слушала со слов Кравчука. И, в принципе, использование этого оружия было практически невозможно, потому что управление им находилось вот в центре, да, там, что называлось тогда, в Москве. И то же самое, видимо, в данном случае тоже может быть применено в отношении этих стран. И опять вот эти бугалки изоляции, изоляционизма, что, в принципе, делали Соединенные Штаты Америки в отношении Украины тоже в свое время. Ну, ви правильно, скажімо так, ще більш акцентували цю паралель. Ми були б зараз на боці тих, хто би вимагав, щоб ці країни, які будуть утворені на місці сьогоднішньої Росії, приєдналися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Правильно? Правильно. Тому що ми не можемо залежати, які там завтра будуть вибори. Чи не з'явиться на території певної національної, скажімо так, країни такі собі Кім Чен Іни. Чи не з'являться, наприклад, це не поїде той самий Шойгу президентом. Повірте мені, якщо Шойгу балотувався, він сьогодні виграв би вибори на своїй рідній Туві. Це факт. Ми маємо розуміти, ми маємо називати речі своїми іменами. Так, в тому числі умовами
Пам'ятаєте Солженіцина, як нам обустроїть Росію? Так от, як нам обустроїть Росію, умовами, як нам обустроїть Росію, це буде повна денуклеаризація території, на якій на сьогоднішній день, яку сьогодні займає Російська Федерація. Тому таке ставлення було до відповідальних осіб, лідерів тих країн, про які я зараз говорю. Я не виправдовую того, що відбувалося. Я не кажу про те, що насправді можна було дійсно говорити про членство НАТО. Я не буду говорити зараз про багато речей, бо вони вже відбулися в минулому. Я просто кажу про те, що деякі речі вони мають місце тут і зараз, а гарними намірами, ми знаємо, вимощена дорога до пекла. Тому ми маємо розуміти ті реалії, які існували в 94-му році. Ми маємо розуміти ту Україну, яка була тоді в 94-му році, і маємо розуміти, що я, наприклад, був в радикальній меншості, як тоді, як і наприклад, до недавнього часу. Тому такі речі, вони об'єктивні. Стосовно того, яким чином ми можемо отримати гарантії. 5 стаття Статуту НАТО. Ми маємо бути фактично членом Євроатлантичної безпекової системи. Мало того, скажу, знаєте, тим, які кажуть, що ми не можемо приймати Україну, тому що ми автоматично там стаємо, скажімо, стороною конфлікту. Послухайте, всі ці ракети, які падають або летять з російських літаків, це стратегічна авіація. Це ці Ту-22, Ту-160 – це стратегічні бомбардувальники. Ті ракети, які падають сюди, Х-22, це для того, щоб бути вражені американські, британські або французькі авіанесучі кораблі. Ці ракети Х-101, Х-555 – це ті ракети, які мали бити по блоку НАТО. Фактично, ми на сьогоднішній день, наші звитяжні збройні сили на себе приймають удар тих формувань, тієї техніки, яка мала і так бити по НАТО. Тобто ми сьогодні не просто абстрактно воюємо за цілі НАТО, не просто за цілі, на яких побудована євроатлантична спільнота, ця цивілізація, ми на сьогоднішній день беремо на себе цей удар. І коли вони насправді створювали НАТО в 49-му році, це ж створювалося НАТО як демократичні країни проти загрози Радянського Союзу, тоталітарних режимів. І якщо вони навіть створювали це проти тоталітарних режимів, то чому вони бояться провокувати тих, проти кого вони створювалися? Мені здається, тут логіка, не треба далеко до Арістотеля ходити. Це формальна логіка. Вони створювалися для того, щоб протистояти світовій загрозі. І насправді на сьогоднішній день вони мають нас взяти. Питання ухвалення рішень. Не можна ставити на порядок денний те, що покаже, що рішення не може бути ухвалене. Тобто, якби як сьогодні був Єнсом Столтенбергом, умовно кажучи, хоча він вже також широкий зробив, верніше, різкий поворот і вже набагато більш широко ландшафтно мислить, але насправді, якби я був, я би не виносив питання без консенсусу. А ми маємо розуміти, що консенсусу в них немає. Якщо Угорщина та сама блокує навіть членство Швеції в НАТО, то який може бути консенсус стосовно України? Якщо там якийсь Орбан пише «що», коли Єнс Столтенберг сказав, що Україна буде членом НАТО. Пам'ятаєте, він написав, типа, що? Так я тоді сказав, що хто така ж Угорщина для того, щоб ставити такі питання. Але ж ми маємо розуміти, що рішення, яке не буде підтримано, у випадку винесення непідтримання буде поразкою цього блоку, ну, принаймні, в політичному аспекті. Путін і всі його роти, вони будуть говорити про те, що дивіться, ніхто нікого нікуди не приймає. Тому не можна ставити на голосування те, що немає підтверджених вже голосів. Нагадую, навіть Швеція і Фінляндія нарешті стали членом НАТО, було проголосовано, шалений поворот. Фінляндізація – це був синонім того, що обмежена суверенітету, тому що Росія завжди під боком. Швеція – найстаріша нейтральна країна після наполеонівських війн. В 1815 році вона набула нейтральності. І вони проголосували за НАТО, але Угорщина блокує, наприклад, ту саму Швецію. Я не розумію, але я розумію, що у Ердогана вибори, тому він буде піднімати своє питання. А у Орбана вибори відбулися недавно. Тобто він просто реально на сьогоднішній день блокує, він є антинатівським проросійським політиком, таким собі угорським Лукашенком. Тому поки що ми, на жаль, якщо мене запитувати як громадянина, я за. Якщо як експерт, я кажу, на жаль, ми не маємо готового рішення.
Але може надавати, наприклад, гарантії, про які ви мене запитали. Гарантії надані Швеції на період її переходу до НАТО. Надані Велика Британія і США практично гарантують безпеку Швеції. Тому що не можна підвішувати в сірій зоні. Країна проголосувала, хтось там буде блокувати, так що тепер нападати на неї? Тому треба громадянам дати гарантії того, що у випадку чогось Америка і Велика Британія, ну, скажімо так, не дозволять Швеції бути один на один там з російською загрозою. Гарантії Ізраїлю, вони насправді існують. Якщо, не дай Боже, там було застосовано якісь такі речі, ну, з боку Ірану, наприклад, того ж самого, то є недвосмислене, однозначне формулювання, що у випадку застосування ядерної зброї або, ну, там, скажімо, зброї масового знищення з боку Ірана, іранський режим буде знищений. Це серйозні гарантії, відповідальні особи не роблять такого роду голослівних заяв. Тому певною мірою механізми, яким чином надати Україні гарантії, вони існують. Реалізація залежить, на жаль, не від мене, а від тих країн і тієї системи ухвалення рішень, яких, ну, насправді превалює формальні речі, вони превалюють, але іншим чином демократії не діють. Коли ми з вами говоримо про систему ухвалення рішень, так, вони не бездоганні, але ті механізми не дозволяють робити, знаєте, хаотичних, спонтанних, непродуманих рішень. Ну, це такі реальності, які існують. А в таком случае, вот для того, чтобы эти гарантии были предоставлены и были в дальнейшем эффективны, должен ли быть нивелирован тот режим, который сегодня представляет эту угрозу безопасности нашей страны? Проблема России не в режиме. Да, по поводу нивелирования российского путинского именно режима, то есть можем ли мы сказать, что вот то, что Путин начал, вот эту войну и все его действия, это уже необратимый процесс, и у него только путь в один конец, или же на каком-то этапе, если Путин, условно говоря, во что я не верю, они выйдут с территории Украины там жестом доброй воли, понятно, в кавычках, да, на границе 91 года, и там начнут снимать санкции с Путина, или там попробуют вернуть его в международное правовое поле. Это вообще реально? Или же то, что сделал Путин, это уже необратимый процесс, это билет в там, Гаагский суд? Мы с вами рискуем потерять зрителей. Я сразу же прошу у них прощения. Знаете, мы ставим вопросы, на которые боятся ставить на обсуждение, на самом деле, даже на круглых столах. Я когда-то был в Колумбийском университете на ежегодной конференции National Transit, такого рода вопросы там навіть боялись ставить. Люди не ставят вопросы, ответы на которых они не знают. Но мне проще говорить, я об этом говорил. Проанализировать с вами. Ну, мне проще говорить, потому что я последовательно, даже будучи в радикальной меньшинстве, я говорю то, что думаю, и моя точка зрения, она зависит от аргументов, а не от аудитории, принимает она меня или нет. Так вот, проблема России не в режиме. Проблема России в самой России. Это не Путин параноик, это Россия параноидальная. Мы ведь с вами сегодня можем говорить о Мариуполе, о Буче, об Ирпене. Я всегда напоминаю 1708 год, когда были вырезаны все женщины и дети в осажденном, а потом преданному Батурине, гетьманской столице. Женщины и дети были вырезаны и потом пущены их трупы по реке Псел для того, чтобы казаки, которых россияне не могли победить, испугались. Поэтому об инстинктах самосохранения и каким образом Россия всегда это использовала. Когда мы говорим с вами о Голодоморе, когда мы говорим о тех вещах, о том геноциде, который был по отношению к крымско-татарскому народу, по отношению к украинцам, существование которых россияне не признавали или признавали где-то там как вассалов, вот, мы говорим о том, что это толеруется россиянами. Мне напоминать о том, что Путин пришел как альтернатива коммунистам, его поддерживали союз правых сил. Мне напоминать о том, что Путин, за словами министра иностранных дел Геншера, хотел быть членом НАТО в 2000 году. Просто сказал, что Россия особая страна, ей нужны особые процедуры. Мне напоминать о том, что... Мне напоминать о том, что иконами, кроме Путина, в российских домах, условно говоря, висят Сталин, Петр I, другие сатрапы, там, Малюты Скуратовы, Иваны Грозные
я не знаю, там Меньшикова, Екатерины, которые вырезали, убивали миллионы людей, в том числе россиян. Мне напоминать о том, каким образом последняя аристократия России в 1825 году была повешена на Манежной площади под одобрение и одобрянцы всех тех самых россиян. Мне напоминать о том, что россияне гордятся своими, я не знаю, там, умами и творческими какими-то там гениями, теми Пушкиными, Достоевскими. На самом деле Достоевский был подвержен каторге, Пушкин убит, помните, Лермонтова, теми, которые грязной толпой, стоящие у трона, свободы, гения и правды, палачи. Мне напоминать о том, что все российские умы, если они были умы, были либо в сумасшедших домах, как Чадаев, либо выкинуты из страны, как Герцен, а потом либо как Ленин, те два, помните, философских корабля, которыми отправили последние умы российской интеллигенции в Париж, а те, кто не уехал, были расстреляны или погибли на Соловках. Мне напоминают другие истории, поэтому я говорю, что не Путин породил Россию, а Россия закономерно для нее с исторической, к сожалению, необходимостью порождает такого рода Путиных. Поэтому если сегодня пропадет Путин, поверьте, святое место у них пусто не бывает. Це їхнє прислів'я, там одразу будуть, ви бачите, яка фактично толчія в предбанники. Медведєв ссориться з Пригожиним, Пригожин, хто з них більше вб'є українців? Ви подивіться на їхні пабліки, вони знищують будинок в Умані, 23 жертви, двох не можуть знайти, 6 дітей, по останках дітей, по останках дітей знайшли, не можуть толком, слово таке неправильне толком, ідентифікувати цих людей, а вони улюлюкують і радіють, що і пишуть ракети точно в цель. Мені нагадувати про останній обстріл Павлівки, про Дніпро, коли вони влучили в живий будинок. Подивіться, що вони пишуть, подивіться, як вони радіють. Якщо є альтернатива Путіну, це тільки гірше, ніж Путін. Як це не дивно звучить, можливо, для вух наших глядачів. Тому що попит є найгірший, ніж Путін. Подивіться, вони кажуть, чому ми не застосовуємо ядерку? Напевно, якийсь договорняк. Давно треба було ядерку їх там знищити. Хіба ні? Тому питання... Ви думаєте, що це вот такая... Это такой менталитет, это такая патология народа, или это все-таки результаты там десятилетней пропаганды? Залишки аудиторії спробую зберегти. Менталітет має відношення до... поймет, пане Валерію, ми чуємо. Я переконаний. Просто ми починали з тих речей, які практично щосекунди людей турбують, а зараз ми виходимо на серйозні такі ландшафтні речі, переходимо в той формат, до якого я тяжію, правда. Так що, вибачте вже, що, можливо, вийшов на ці теми. Дякую вам дуже за запитання, тому що це дійсно ті питання, які мало хто ставить. Питання в тому, що російська ідентичність побудована на тому, що вони протистоять Заходу іншим. Питання в тому, що менталітет має відношення до слова ментальності і має до такої розумової діяльності. І зверніть увагу, насправді, кого підтримують росіяни. Де там розум, де там критичний розум, де там взагалі життя. Скажіть, будь ласка, фраза Соловйова «ценность жизни значительно преувеличена» – це ж не моя фраза. Це ж не моя фраза. Це фраза Соловйова. «Ценность жизни значительно преувеличена». Росіяни протягом століть жили в таких умовах, що для них десь вважалося, що десь там, як вони там думали, в іншому житті вони якось компенсують за їхні страждання. Вони на самого початку побудовані як на тих, які вважають, знаючи, що хтось живе краще, ніж вони, що це несправедливо. Завість – це смертний гріх у всіх релігіях. Отаке бажання мати те, що має інший. І якщо цей інший має те, чого ти не маєш, але хочеш мати, вони вважають це несправедливо, що вони мають те, що вони мають, а я не маю. Вони ж крадуть ці унітази, маючи 40 мільйонів вигрібних ям. Вони, вибачте, крадуть жіночі труси, не знаючи, куди вони їх будуть вішати, на що вони будуть вдягати. Це для них те, що треба привезти до себе додому, показати, що ти награбував. Це головне. Тобто, як трофей, це для них головніше, ніж утилітарні, ніж ті речі, які будуть застосовані. Треба привезти і показати, що воно є, я пограбував. Яким чином можна об'єднувати казачков, Казіцина, кадировців, бурятів, тувінців і інших, які один одного будуть стріляти, і, повірте мені, будуть стріляти,
об'єднати їх в одному траншеї, в одному окопі. Тільки тоді, коли імперія йде назовні, за щось завойовує, і можна розподілити здобич між певними групами. Коли імперія схлопується, не розповсюджується, вони починають шукати винних, знаходять їх і починають те, що в російській літературі, в російській філософії називалося знаєте, страшний народ в цій кровавій бойні. Російські філософи, інтелігенти, які виїхали в цьому 22-му році цими кораблями, вони написали потім 2 книги, видали «Вехи» і «Із глубин», в яких написали, насправді, що не можна покладатися на народ. Народ гірше навіть за того царя, тому що той самий народ, до якого вони апелювали, не хотів жити в свободі. Вони жили зовсім в інших умовах і не хотіли жити іншого. Взагалі, російська цивілізація, термін виріс у російського філософа, соціолога другої половини 19 століття Данилевського. Він сказав, що цивілізація – це не єдина цивілізація, яка протистоїть варварству, як раніше вважалось, а цивілізація от є західна, а є російська. І насправді потім воно перекочувало, що є різні цивілізації, перекочувало в труди, в різні, про які писали певною мірою багато хто до недавнього часу, ті самі там, не знаю, там Хантін, там, останні, щоб я там далеко не йшов, писали, що є різні цивілізації. От Україна розколота, до речі, між Заходом і Сходом. Насправді це Росія розколота, тому що їй давали ті ознаки, яких вона не мала. Коли говорили російська цивілізація, що мали на увазі? Мали на увазі, пам'ятаєте, спочатку слов'янську цивілізацію, а як тоді бути з поляками, як тоді бути з чехами, словаками, які не хотіли жити, з хорватами, з росіянами в одній цивілізації. Потім почала писати про православну цивілізацію. Православна цивілізація, яким чином вона об'єднувала насправді в тому числі народи інших віросповідань, і яким чином вона, наприклад, не включала в себе Грецію, Грузію, Україну, Румунію або інші країни з православ'я. Вони самі не знали, яким чином себе ідентифікувати. Єдина ідентифікаційна риса була протистояти іншим. І інші в них розглядалося не як інший, який має право на існування, а як чужий, який треба знищити. Тварь ли я дрожащая или право имею, любимый герой папи Франциска Раскольников, він вирішує питання, що він має право. Він має право вбити старушку, тому що старушка мала ті грошей, яких він, бідний студент, не мав. І довести собі, що він має право. Він вбив. Питання, яким чином там далі все відбулося, інше питання. Вони беруть вибір заважати іншим жити, вбивати тих, хто з цим не погоджується, і в тому відтворювати свою власну ідентичність. Тому, насправді, те, що ви от сказали, те, що там от така схиблена така річ, пам'ятаєте слова сенатора Маккейна, що це схибнута бензоколонка. Схибнута бензоколонка. Не Путін живе в перинатальному іншому світі. Переважно вся Росія живе в перинатальному світі. Тому в мене, знаєте, діагноз, можливо, не обнадійливий, як спочатку здасться нашим глядачам, що нібито нічого не змінить, там зміна режиму. Але з іншого боку, він абсолютно реалістичний, тому що має зникнути та Росія в тому, я не кажу про 140 мільйонів населення, а той спосіб існування, який по недорозумінню носить назву Росія. Тому що по недорозумінню 300 років тому вони навіть назву взяли нашу, у них не було ідентичності своєї культури, своєї історії, навіть своєї назви. Все в них було вкрадене, сфальсификовано, привласнено и перепущено на свою користь. У нас, у тюркских народов, есть такая фраза «халк хакетти йонитиджие алыр». Она переводится как «народ получает того лидера, которого он заслуживает». И это, да, четко описывает вот все то, что вы сказали выше. Но все же, когда мы выйдем на границы 91-го года, деоккупируем все наши территории, еще одна фраза среди тюркских народов очень распространенная: «Джеография кадердер», география – это судьба. От России, от ее соседства мы, к сожалению, никуда не денемся. И эта территория рядом с нами, она останется. И это население, одурманенное российской пропагандой, и вот с таким менталитетом, с таким сознанием, оно будет продолжать находиться там.
что нам нужно будет с этим делать? Вообще, стоит ли с ними, в принципе, иметь какие-то коммуникации, дальше общаться, пытаться их вылечить, или стоит просто откреститься, построить какую-то условную, а может быть даже физическую стену с ними и просто сказать: моя хата с краю, я ничего не знаю, делайте, что хотите, мы строим демократическое государство с интеграцией в Европейский Союз и Североатлантический альянс? В математиці є таке як нелінійне рівняння. Тобто відповідь залежить від того, яким чином ми вставляємо вже перемінні. Тобто, якщо Росія програє у війні, то одна відповідь. Якщо Росія програє так, що просто залишиться Росією, але деокуповує територію, я вже кажу одразу, що ці речі в них є на столі як останній варіант, і повірте, це варіант багато ким буде вважатися за реалістичний. Задайте запитання, наприклад, чи погодилися би світові лідери, а від них залежить постачання нам зброї, без якої ми не зможемо відповісти на навіть ті запитання в вузькому аспекті, чи спроможні ми деокупувати території. Якщо, грубо кажучи, я моделюю ситуацію, завтра вони говорять про те, що вони звільняють територію, але будуть умови. Міжнародний кримінальний суд може відкликати фактично цей ордер на арешт, а такі прецеденти були. Вони можуть повернути частину дітей, вони можуть повернути частину людей, інші скажуть, самі не хочуть там або щось придумати. Погодяться? Я думаю, що багато хто погодиться. Ви подивіться, про що говорить Папа Франциск, що тривають якісь там мирні погрози. Дивним чином переговори про Україну відбуваються без залучення української сторони. Подивіться на позицію Китаю, які кажуть, що це криза в Україні. Від вето Китая в Радбезі ООН залежить ухвалення рішень в ООН, єдиному легітимному органі, таким найвищого легітимного залежить. Китай може виставити умови, що якщо ви будете там щось там робити, то я можу додати Росії снаряди. Я моделюю ситуацію. Може. Ми можемо говорити про такого роду процеси. Але це варіанти, які можна довго розглядати, і я можу про них довго говорити, тому що вони в мене на столі задовго до того, як вони на столі в них. Але це може бути. Ми маємо мінус 35 ВВП, інвестиції і таке інше. Про мирні плани ми ж можемо говорити про те, навіть коли відбувалися переговори десь в тому самому березні місяці в Стамбулі. Ми можемо говорити про такого роду речі. Десь вони в когось, і той, хто їх розробляв, існують. І думаю, що це буде підтримано. Нобелівську премію дати потім Путіну і Зеленському за те, що вони врегулювали нібито конфлікт. Бо термінологія, наративи вже є. У папи Франциска є, у Китаю є. Лулу де Сілва розповідає про те, що можна Крим віддати росіянам. Тоді інша відповідь на ваше запитання. А я відповідаю, тоді ми маємо відгородитися від того, що називається Росією, тому що від географії нікуди не подінуться. Навіть той термін геополітика, вони говорять про те, що географія є ключовий чинник, наприклад, в тому, що ми розглядаємо як політика. Цілі цивілізації виникали там, де були караванні шляхи, наприклад, потім ці цивілізації гинули, катастрофа бронзового століття, тому що виникали ті народи моря, які завойовували ці цивілізації, і цілі цивілізації пропадали, тому що вже не було цих торговельних шляхів. А потім гинули народи моря. Будемо говорити про, наприклад, ті самі, я далеко пішов, Грецію і давній Рим, тому що відбувалися інші процеси. Від географії нікуди не подінешся, тим більше, коли географія використовується агресивним сусідом. Тому ми говоримо, тоді треба буде відгороджуватись, надавати гарантії і таке інше. Але я все ж таки схиляюсь більше до варіанту того, на якому я давно наполягаю, що процес, який був призупинений, я його називаю напіврозпадом Росії, тому що Радянський Союз – це, всі навіть називали його Росією, Радянський Союз почав розвалюватись, був призупинений не генієм Путіна, не чимось іншим, а високими цінами на нафту. Нагадую нашим глядачам, ціна на нафту в грудні 99-го року, коли прийшов Путін, була $9,8 за барель. А через 8 років, в липні 2008 року, вона була $148 за барель. Вибачте, в 16 разів виросли доходи, всі забули ці роки 90-х, і звідки ті самі Путіни з'являлися. Всі російські бандити стали практично олігархами
і які не погодилися платити Путіну, так вони були знищені. Кооператив «Озеро» породив нових олігархів, тільки тому, що вони були тренерами Путіна. Абсолютно мафіозний режим, але він легітимізований росіянами. Так я зараз кажу про те, що насправді ті процеси, які будуть запущені, верніше були вже запущені, були призупинені високими цінами на нафту, вони будуть доведені до свого логічного, закономірного кінця. Росія буде, ну якщо ми не хочемо вживати термін «зруйнована», трансформована. Це та відповідь на ваше запитання. Якщо ні, якщо в Росії можна було би зупинити цей вже зірвавшися з гальм процес, тому що я вже кажу, тому що ви дивіться, якщо вони критикують Путіна, тому що він вбиває мало українців. Слова Медведєва, слова Пригожина, вся ця критика. Тобто в Росії попит на ще більших злочинців, ніж Путін. І тому в них очікування набагато більше. Тобто вони ще і на чому схибнуті? На тому, що вони переконані, що вони ніколи не програвали. Вони завжди вигравали, як вони вважають. Вони вигравали в російсько-японській війні, вони вигравали в російсько-турецькій війні, пам'ятаєте, верніше в Кримській війні 1856 року, яка закінчилася. А в 53-му році, пам'ятаєте слова Федора Тютчева? Москва і град Петров, і Константиновград, вот царство русское, известные столицы, но где пределы, ну где ее границы? 7 северных морей и 7 великих рек, от Волги до Невы, от Эльбы до Китая, от Ганга там по Дунай, от Волги до Дуная. Ну там я уже зараз не буду. И там далее, вот царство русское, да не придет вовек, что нам заповел нам дух и Даниил предрек. Називалося стихотворення «Русская географія». Русская географія. Вони вважали, що це буде їхнім. А закінчилося, пам'ятаєте чим? Що Ніколай I принял після поразки в Євпаторії, після поразки в Севастополі, прийняв яду від німецького лікаря, і Росія підписала в Парижі так звані Паризькі домовленості граф Орлов, де вона була позбавлена на Чорному морі всього флоту. Повірте мені, зараз же Балтійське море, ми ж бачимо практично зліва НАТО, справа НАТО, насправді, це ж вікно в Європу Петро І рубав. Так от воно вже захлопнулося. Я думаю, що і Чорне море також буде, Росія буде позбавлена, має бути позбавлена виходу до Чорного моря. Та імперська Росія, та шовіністична Росія. А вот такой вот вопрос. У нас вот буквально 5 минуток до завершения нашего эфира. Вы же знаете, что после широкомасштабного вторжения России в Украину часть там деятелей культуры из России, там какие-то политики, возможно, еще раньше, еще до оккупации Крыма даже повыезжали в страны Европейского Союза, в Соединенные Штаты Америки, Канады и так далее. Они сейчас жестко критикуют путинский режим, и все, что он делает, они называют геноцидом украинского народа, да, там речь идет и о Гарри Каспарове, и о многих других, которые основали вот этот форум «Свободной России». И они верят и хотят, чтобы путинский режим и его окружение, все его опричники, путинские вурдалаки были наказаны, и потом впоследствии там взять ответственность в свои руки за Россию и вернуть ее в демократическое правовое поле. Вот есть ли в этом жизнь? Есть ли жизнь в российских либералах, которые живут сейчас на территории ЕС, США? По-перше, я вже говорив про Вехи і Злубін, також ліберали, які говорили про російський народ. І до чого це призвело. Друге, коли я чую Легіон Свобода Росії, або я коли чую фактично про створення, там якась там свободна Росія, я запитую, від чого? Від чого ви хочете звільнити Росію? Їм потрібно звільнити Росію від Путіна, а нам треба звільнити світ від Росії. Ну да, это абсолютно Росія, разная философия, в принципе. Це і різні завдання. Від кого, що вони хочуть звільнити в Росії? Росію від Росії, в поняття Росії, я вже сказав, ну, сьогоднішньої Росії, не в тому терміні, який він вживався по відношенню до Росії, до України. От, в поняття Росії, я вже сказав, це входить шовінізм і агресія. І ми вже не можемо йти на цю уловку. На тому пам'ятнику Леніну, який стояв на полі напроти Бессарабки, було написано: «Только в союзі з робочим класом
російським робочим класом пролетаріат України може там і таке інше. Тобто тоді, насправді, в 18-му, 19-му, 20-му, 22-му роках, якби перемогли російські шовіністи, Росії би не було. Якби переміг Колчак, Денікін, Корнілов, Росії би не було. Басмачівське движення в Середній Азії, українські націоналістичні, в позитивному сенсі, національні формування, там дивізія Скоропадського, 30 тисяч людей марширували Петербургом. Фактично Грузія проголосувала проти утворення Радянського Союзу і потім закатала в Закавказ'я. Тоді Ленін сказав про Орджонікідзе, який вдарив в дивані, що нет більшого шовініста, ніж народець. Процеси по всій Росії не дозволили би перемогти шовінізму. Вони би тоді перемогли би національні формування, тому що вони, до речі, були озброєні. Зараз Росія також озброєна національне формування. Фактично, вона вже стріляє собі в першу ногу, вона вже відстріла, стріляє собі в другу ногу. А вони надурили. Вони сказали, що є світовий пролетаріат, і ми разом будемо боротися проти світової буржуазії. Трансформував цю ідею несправедливо, коли буржуї живуть хорошо, ми їх скинемо і будемо жити разом. Про що нам говорив Собчак і Бурбуліс, коли приїхав сюди в 91-му році? Я стояв біля Верховної Ради. Вони прилетіли і сказали, послухайте, навіщо нам з вами сваритися і взагалі розповзатися по національних формуваннях? Ми разом з вами знищимо комуністів і будемо жити свободна Росія, свободна Україна. Де зараз Собчак і де той, який заварив йому чайок і вносив йому портфельчик? Путін. Насправді Росія завжди так і інакше, вона буде йти в цю сторону, тому що в поняття Росія входить російський шовінізм і Російська імперія. В поняття не в слово, а те, яким чином сприймають Росію переважно більше російських громадян. Тому я вірю в такі можливості, тому що я знаю, що квазіструктури часто стають структурами. Ну, грубо кажучи, при певних процесах в Росії є ті люди, які мають програми, і в очах деяких громадян, бо революції робляться в столицях, а імперії розвалюються починаючи з периферії, вони скажуть, о, є вже готові структури, давайте про них поголосуємо. Але повірте мені, вони довго не протримаються. Їх позитив в тому, цих лібералів, хоча, пам'ятаєте слова Вінниченка, русський лібералізм закінчиться на українському вопросі. Так от, русські ліберали, а Шендерович сказав, нам з ними не по путі. На що я сказав, це не вам з нами не по путі, а це нам з вами не по путі. Русські ліберали, насправді, вони можуть стати певною мірою таким собі временним правительством, якщо вже взяти російську термінологію і більш зрозуміло для наших глядачів. Але їх підтримка буде через, можливо, декілька місяців вже майже нульова. Як у Єльцина була 2%, пам'ятаєте, а він ж переміг, з якою помпою він входив. А потім говорила, голосуй, то проіграє, щоб зберегти нібито цю Росію. Так от, ті процеси, які будуть в Росії... Там така дуже інтересна рекламна кампанія у нього була «Голосуй, или проиграешь», потім сразу наручники, да, коли захлопуються, ну... Да. Так от, тобто проіграєш, значить твоя Росія програє, давай тому якось так, щоб щось там скріпляло. Тому, якщо підсумовувати, спробувати дуже коротко, процеси, які будуть запущені в результаті поразки Росії, вони можуть певну міру бути перехоплені такого роду квазіструктурою, яка об'єднується тільки на тому, що вона не любить Путіна, а далі, типа, ми посмотрим. Пам'ятаєте, на Болотній площаді збиралися як націонал-большевики Лимонова, так і ліберали. І потім, де були ці націонал-большевики Лимонова, як вони зараз зі свастикою воюють за Росію на тимчасово окупованих територіях з українцями. Тому ті процеси, вони будуть запущеними, і питання, само собою, зніметься. Нам головне, щоб в Росії цих пошук винних, вони були запущені, але це вирішується на питання не в Росії, а на полях російсько-української війни. Вони будуть запущені, Росія буде дезінтегрована, демілітаризована, денуклеаризована, і певною мірою ці процеси треба тримати під контролем. Часто густо я пояснюю боязкість Заходу в тому, що вони, пам'ятаєте, ми з вами говорили, знаючи, що таке Лівія після Каддафі, знаючи, що таке Ірак після Хусейну, не хотіли би, щоб було б відновлення такого собі постхусейнівського іділ на території нашпігованої ядерною зброєю. Тому що спокуса використовувати ядерну зброю і шантаж залишається в будь-яких російських лібералів, поки вони залишаються російськими. Тому їм треба свобода Росії, нам треба свобода від Росії.
Дякую вам дуже, пане Валерію. Чуксагун, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Дякуйте за таку дуже цікаву бесіду. Чуксагун, Валерій Димов був з нами на прямому зв'язку, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Залишайтесь першим кримсько-татарським. Корушкенджі Архадашларнів Бітики Яйнвармуста.